Був образец, я першу партію коли привіз, а потім мені сказали, що треба, щоб кінці були трошки довші. І я так приблизно так виміряв там 10-11 сантиметрів. У власному гаражі олександрієць Валерій Куліков розгорнув виробництво металевих скоб, які добре скріплюють деревину, тож незамінні в облаштуванні бліндажів на передовій. Волонтер вже мав досвід роботи з металом. Перші вироби почав виготовляти у липні. Заробив вже кілька тисяч. Вже є. Матеріал я купую на прийомки металу. Ми там вже постійні клієнти, нас знають, нам так само допомагають, бо воно ж там все вкупі, його треба розібрати, там акуратно, щоб скласти. І також безкоштовно допомагають нам з доставкою. Ще у лютому Валерій разом з дружиною почав займатися волонтерством, адже має багато друзів серед військових, а відтак і багато замовлень. Потрібно було генератор купити на Ніколаїв. І ми вирішили, що будемо збирати кошти. Зібрали ми 25 тисяч, і нам допоміг координаційний центр волонтерів під керівництвом Ірини Кабанової. Вони ще долучили свої кошти і допомогли придбати нам цей генератор. І так воно і пішло, трошки там турнікети купляли, евакуаційні стропи нам купляли, матеріал нам робили. Друзі з Польщі надіслали майстру два спеціальні станки для виготовлення скоб, тож обладнання є. З матеріалами допомагають волонтери та небайдужі люди, а от робочих рук не вистачає. Я маю ще один станок, дякуючи полякам, друзям, з якими я працював. То якщо є бажаючі допомогти нашим захисникам, то я віддам цей станок, покажу, розкажу, як, що робити. І хай людина займається, ну, людина повинна розуміти, що ми робимо це за дякую. За годину Валерій виготовляє до 200 скоб. Кілька разів на тиждень їх відправляють на передову, адже деталі користуються неабияким попитом серед захисників. Вони облаштовують свій бліндаж і укріпляють такими скобами балки. Вони дуже надійні, дуже зручні в використанні, хлопці дуже вдячні, дуже затребувані. Ви як розумієте, що хлопці кожного дня, кожної години переміщуються з місця на місце, і їм потрібно облаштувати безпечне собі місце перебування, тому вони використовують їх дуже часто. А можливості їх демонтувати і забирати з собою, на жаль, такої немає. Чергова партія виробів вже готова до відправки. Волонтери повезуть її у східному напрямку. Бажаючим доєднатися до виготовлення скоб для бліндажів, достатньо зателефонувати Валерію за номером, що ви бачите на екрані. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.